квадрату, то мы должны освободить вот эту сторону. Освободить, она хотя бы не мутает. Она туда уходит. Да, не понял. Сказала, попала ракета в роддом. Ребенка не нашла. Ребенка не нашла. Ее вытащили МЧСники. Ребенок уже был мертв. Деблокували тіло лікаря і за допомогою автодрабини з другого поверху зняли породіллю. На превеликий жаль, загинула новонароджена дитина, якій було всього-навсього два дні. Рятувальники продовжили пошук, але під завалами людей більше не було. Я воно виходив з метро на видобичах і чую, ну вже піднімався по ескалатору, вибух та різко світло зникло. Виходжу з метро, тут стовп диму звідси. Прийшов сюди, вже поліція була на місці і не пропускали сюди людей. Ну, тут творився жах. Бажаю здоров'я. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Нарешті, дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда, застосувавши 67 ракет по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці, по звичайним людям. Результат трагічний. Велика кількість поранених, є загиблі. Прошу, прийміть мої співчуття всі, хто втратив рідних і близьких.